ФОПи і наймані працівники можуть отримати допомогу від держави. Як для фізичних осіб-підприємців, так і для найманих працівників сума не перевищує 8 тисяч гривень. Хто ж має право на отримання одноразової матеріальної допомоги? Це юридичні особи, роботодавці, які використовують працю найманих працівників в незалежності від форми власності, також які зареєстровані в держреєстрі більше 3 місяців, які на дату набрання чинності цього закону станом на 10.12.2020 року не отримали допомогу по частковому безробіттю на час карантину, які на дату набрання чинності цього закону працюють, не припинивши діяльність чи не перебувають у стані припинення чи банкрутства. Також не потрібно забувати за сплату єдиного соціального внеску. ЄСВ повинно бути сплаченим за 3 останні місяці. Розмір допомоги для кожного працівника розраховується індивідуально, проте сума не може бути більшою за 8 тисяч. Гривень. Для того, щоб знати, скільки і кому виплатити, уряд розробив спеціальну формулу. Сума нарахованої заробітної плати за 3 квартал 2020 року ділиться на кількість годин тривалості робочого часу за 3 квартал та множиться на кількість годин запланованого скорочення робочого часу у період дії обмежених протиепідемічних заходів. Звертатися роботодавцям необхідно, безумовно, в по місці реєстрації, тобто у філії або в Тернопільський міськрайонний центр зайнятості, ну і безумовно звертатися в обласний центр зайнятості. Перелік документів, які потрібно подати для того, щоб отримати допомогу, є на сайті Тернопільського обласного центру зайнятості. Прийматимуть їх до 21 грудня 2020 року. А далі спеціальна комісія буде приймати рішення про надання допомоги тому чи іншому роботодавцю. В Тернопільському обласному центрі зайнятості також наголошують, що кошти роботодавець повинен перерахувати своїм працівникам впродовж доби після отримання.